Значить так, панство, чи вигідно пасічнику їсти шоколадки? Значить, звісно, вигідно, якщо пасічник з'їсть шоколадку, то значить комусь останеться менше. І є після того шанс, що хтось піде і купить у вас баночку меду. Ну, але сьогодні відео не про те. Сьогодні відео таке, знаєте, як мені кажуть, багато води. Багато води. А я вже почав відписувати людям, що я не люблю, коли дуже сухо. Якщо ви не розумієте, для чого потрібно ще спілкуватися, то все, так, розірву цю шоколадочку, зараз разом з вами буду її їсти. Ну, така вроді вкусна шоколадка. Але є одне но. Є одне но. Я от цю каву, ось до мене кава є, додавав метку. Через те в мене зараз буде кава з медом і шоколадкою. Подвійна поза, подвійна доза вуглеводів. Значить так, сезон почався, а чи готові ви до цього сезону? Дуже така важлива теза. Готові не з точки зору, що вас бджоли перезимували, ще щось. Чи готові ви до цього сезону? З точки зору розуміння, що для вас треба від цього сезону? Значить, дивіться, я вам поясню свою трошки філософію. Як я працюю з бджолами, і основні ключові тезиси, чому я іменно так працюю з бджолами. Значить, тезис номер один. Я завжди, як та ванга, питаюся спророкувати цілий сезон. На основі погоди, біології, моїх побажань, системи вуликів, медоносів і ще багато-багато-багато всього можна сюди приладнувати. Чому пасічник це повинен робити? Для того, щоб розуміти, що його далі чекає. І саме ключове, це щоб пасічник мав можливість мінімізувати свої ризики під час роботи. Тобто, наприклад, ви запланували, ну, ви ж там малюєте такі технологічні карти, да, там, які я там показував, для своїх учнів показую і так далі. Да, там, 1 березня обліт, там, потім 20 квітня там розширення, да? Пишете такі технологічні карти, ви ж у нас дуже грамотні пасічники. Значить, і коли пасічник прописує таку технологічну карту, це по факту і є його, скажімо так, план дій. І от, наприклад, приходите саме там 25 травня. Значить, приходить 25 травня, має цвісти акація. Це в моєму регіоні приблизно от всі терміни починає цвісти акація. Значить, починає цвісти акація. Він такий думає, ага, погодка хороша, але як накошу того метку, все, коротше, нормально. Погодка пішла, медок пішов. Ну, моделюємо іншу ситуацію. 25 травня, пасічник бачить, що його чекають дощі. Значить, він наробив відводків, чекають дощі. Основні сім'ї, які готовили спеціально під акацію, сидять в вуликах, меду не носять. Що робити в цьому випадку? Для цього і є на допомогу технологічна карта. Приходить, наприклад, 15 червня. Значить, з 25 аж по 15 червня що робити? Значить, в цей період пасічник активно повинен шукати інший точок, коли він повезе бджіл, наприклад, на, ну, в моєму випадку це буде там на гречку. Да? І коли є от повне розуміння, що далі він їде на гречку, от в цих з 25 по 15 число, да, то є, в нього є 20 днів, йому потрібно бджіл кормити. Щоб хто не казав, йому потрібно бджіл кормити. Тобто він розраховує, що там, наприклад, запас кормів є з попередніх взятків, там, підтримуючих з, наприклад, садів, на 10 днів, йому потрібно ще додати 5-10 літрів сиропу для того, щоб бджоли могли далі функціонувати. Це називається мінімізувати ризики. Тому що основна задача бджоляра – це не мед качати, це забезпечувати активну, продуктивну діяльність вашої пасіки впродовж цього сезону. І якщо ваша пасіка активно, продуктивно буде працювати впродовж цього сезону, то і мед буде, і віск буде, і прополіс буде. Тепер наступне, що я хотів би сказати. Окрім того, що потрібно мінімізувати ризики, намалювати або написати технологічну карту. Таку технологічну карту, можливо, вам пощастить. І ми покажемо на школі бджільництва «Хочу бути бджолярем».
я намалюю, напишу її. І ми будемо бачити, що таке технологічна карта на сезон. Разом з нашими учнями будемо її складати. Далі. Питання. Скільки продуктів бджільництва ви збираєте протягом сезону з ваших бджілок? І неважливо, скільки у вас. Тисяча бджолосімей чи одна бджолосім'я. Напишіть відповідь в коментарях. Ну, а далі я вам розкажу. Значить, ви збираєте мед. І потім плачете, що мед по 45. Я вам зараз ще розкажу щось. Дивіться, не треба плакати, що мед по 45. І не треба плакати, що віск по 250. Тому що, якщо говорити про пасічника, да, то пасічник здає віск по 250. Да? А якщо говорити про переробника заводу, на заводі, да, то переробник на тому воску заробляє на кожному кілограмі, ну, 50 гривень, ну, 40 гривень. Ну, десь приблизно така моржа є. Да? Тому що дуже великий технологічний процес. Потрібно все це прорахувати, потрібно заплатити податки, заплатити оренду, амортизація обладнання і так далі. Просто єдина різниця, це коли в людини 10 вуликів, і вона збирає там тих 10-20 кілограм воску, да, перетоплює потім, то вона плаче, що це мало. Тому що дійсно мало, ну, 250 гривень, ти здаєш 10 кілограм воску, получаєш у нас 2,5 тисячі. А от друге діло, коли б ти здав би хоча б тонну такого воску. Але не буває такого, що на маленькій пасіці будуть великі доходи. Великі пасіки, великі ризики, великі доходи. Маленькі пасіки, маленькі ризики, маленькі доходи. Це, ну, це закономірність. І коли переробник, просто-напросто єдина різниця, що пасічник впирається в кількість своїх вуликів, а переробник впирається в те, скільки він може переробити. Як правило, завод, коли закладається, то він закладається там, ну, 5 тонн, 20, 30, 100 тонн можна переробити. Ну, як кому потрібно. І звідси на цьому об'ємі вже формується великий прибуток. Отак. Отак, панове. Отак. Все ж залежить від масштабів, правильно? Тому насправді пасічник заробляє набагато більше. А якщо у вас 10 сімей, а ви хочете жити як Майкл Джексон, не смішіть мої підкови. Знаєш, далі. Напишіть в коментарях, чи вас бісить, коли я тямкаю. Можливо, в мікрофоні це не чути? Не чути? Просто хочеться шоколадку з'їсти разом з кавою і з вами. Кава то з медом. Пийте каву з медом, пийте чай з медом, і буде у вас все класно. Значить, далі. Скільки продуктів бджільництва ви збираєте свої пасіки? Потрібно збирати. Це моє бачення. Я нікого не вчу. Отчепіться від мене з тим, що я вас вчу. Це просто моє бачення. Значить, потрібно збирати мед, прополіс, віск, пилок і самі бджоли. 5 позицій повинно бути протягом сезону на вашій пасіці. Що ми говоримо про віск? Ви повинні бджолам дати відтягнути за сезон не менш 10 даданівських грамок або 10 листочків ощин, не менше. Все, що менше, недобре. Все, що більше, добре. Норма 10. Буде більше, хорошо. Буде менше, десь не допрацьовуєте. Далі. Прополіс. Ви повинні зібрати сім'ї 50-100 грам прополісу за сезон. Ну, не менше, як 50. Більше – добре. Менше – недобре. Ну, в діапазон 50-100 треба попасти. Третє. Значить, це пилок. Ніколи не нехтуйте збиранням пилку. Хто придумав ще оце дебільне, типу, що ти, якщо в бджіл забираєш пилок, то типу, вони будуть слабші. Ну, це ж якийсь дурак придумав це. Вибачте, ну, реально дурак. Значить, немає цього всього. Тому що бджоли точно так само, як і мед, так само вони збирають пилок в надлишку. Значить, той надлишок ви можете собі забрати спокійно. І це, ну, як правило, 3-5 кілограм за сезон. 3-5 кілограм за сезон ви можете собі забрати. Нікого ви там не ослабляєте. Бо коли бджоли назбирують собі відповідну кількість пилку, то вони потім просто його не несуть. Точно так само, як і з медом. Забили до повного свої цехи медом сільнички, і вони його далі не збирають. Розумієте? Потрібна мотивація. Я думаю, ви всі неодноразово бачили, що коли мед викачав, на слідуючий день на пасіці мерво робиться, тому що всі бджоли в шоці, де бдівся мед, треба бігом летіти збирати мед.
теж така собі стимуляція. І от пилок. Значить, прополіс, віск, пилок, я сказав. Що там ще? Мед. Меду. Ну, я думаю, про мед вам розказувати не треба. І так знаєте, що його повинно бути не менше як 50 кг за сезон. Все, що більше, добре. Все, що менше, не допрацьовуєте. Можливо, ці недопрацювання пов'язані з вашим кліматом, з вашим регіоном. Тут, якщо ви з Західної України, писати мені, що я там нічого не знаю про Західну Україну, теж не треба. Я розумію, які там скульті взятки. Але і погрузити на машинку ті вулики і вивезти їх трошки десь на якийсь соняшник з тих гір, таки можливо, я думаю. Не думаю, а знаю, що можливо. Головне бажання. Але якщо у вас все ж таки там пасіка стаціонарна, ну тоді не жалійтеся, що мало меду. Я не знаю, ну тут якби очевидно. І це не то, що я там презираю там, чи ще щось. Ні, панове, просто зрозумійте. Є певні правила, є закони, і вони працюють. Але їх треба знати, а не думати, що ви все знаєте. От і все. Дві великі різниці. Значить, і бджоли, ви повинні з сім'ї за сезон, ну це нормально, взяти хоча б відводочок, 1-2 відводочки. Значить, якщо ми будемо перераховувати все на кошти, у вас буде получатися з одної сім'ї така кругленька сума. Ну, допустимо, ви там на стаціонарі стоїте, зібрали 30 кг меду, ну так, скромненько. І продали цей медок там по 100 гривень кілограм. Ну, не кажіть, що це нереально, тому що ви на внутрішньому ринку продаєте по 200 гривень літра, 250, 300 гривень літра, особливо ті люди, які на Західній Україні. Значить, ну, продали хай по 100 гривень. Ну, получили якихось там 3 тисячі. Це ж все на всю 3 тисячі, хіба це гроші? Ви що? Потім ви зібрали ще, ну, скажімо, 2 кілограми воску. Возможно. Не треба казати, що невозможно. 2 кілограми воску – це не так багато. Все, що треба, це тільки технологію знати. От у мене є підписник, можливо, він зараз подивиться це відео, який сказав, я бачу в вашому відео, що там треба мочити ті стільники, і в мене дійсно вийшло більше воску, я був в шоці. А тепер я, каже, ще хочу прес, і в мене буде ще більше воску. Да? Тобто я буду дійсно получати 150 грам з одного стільничка. Га, в шоці, да, всі такі? Та це невозможно, я більше 80 грам не брав. Ну, панове, не смішно. Ладно. Може, дійсно не брали. Ну, тоді вчіться, щоб взяти. Це ж таке. Значить, дивіться, ви берете ще 2-3, ну, хай 2 кілограмчика воску. Ви його здаєте, хай там, по 250 гривень, ну, ще плюс 500. 3,5 тисячі гривень, хіба це гроші? Потім, ви ще зібрали 5 кілограм пилку. Ну, за сезон це реально, більше, ніж реально. Чи на стаціонарі, чи де, от зараз вже, от у нас вже березень місяць, вже от зараз, трошки погода вирівняється, бджоли стабільно будуть літати і будуть нести пилок. Збирайте, вже починайте збирати, не ждіть. Значить, і ви його теж, от я купляв собі пилок, значить, по 250, по 220, по 200 гривень. Ну, середнє це там 220. Давайте для простоти обрахунки візьмемо по 200. Ще плюс 1000 гривень, 4,5 тисячі гривень. Хіба це гроші? Це взагалі не гроші, це ні про що. І потім у вас ще є тих нещасних 70-100 грам прополісу. І хай ви зробите з нього літру того еліксиру здоров'я, да, тобто з якоїсь настоянки. Ну зробите, ну бо по-другому прополіс там 3 гривні грам. 3 гривні, 5 гривень грам, типу, як хто продає. Ну хай ви візьмете, якщо 100 гривень, то 100 грам візьмете по 5 гривень за грам продасте, то буде у вас там тих 500 гривень. Да? Тобто ви вже вийдете на 5 тисяч гривень. А якщо не, ну, зробите еліксир, ну то вийдете, тоді ви за тих 70 грам прополісу можете до 2 тисяч заробити навіть більше. Тому що там вже тої настоянки тоді там 50 мл буде коштувати 100 мл, 50 мл, вже добрих 100 гривень. А у вас таких мілілітрів там, ого, скільки може бути. Ну коротше, залежить все від вашої цінової політики. Тому що в нас тут є і дорожче, і дешевше. Тому не вдаємось, хай ви візьмете ще на тому прополісі 500 гривень. Не робите ви тих еліксирів, ну, це у нас 5 тисяч гривень. Йому, хіба це гроші, ребят? Це ж не гроші, це ж смішно. Це ж стоять і плакать, да? Значить, 5 тисяч гривень. І у вас ще є відводочок. Ну, хай ви відводочки робите собі. Ми не будемо рахувати це як прибуток. Хоча це дуже прибуток, тому що ви доплюсовуєте плюс до своєї пасіки, а потім ви з тих же ж бджіл берете ще більше всього на пасіці. Да? І, допустимо, у вас таких сімей на пасіці буде 20. 20. Тобто, і логічно, з одної бджолиної сім'ї, хай 5 тисяч, ну дуже скромно візьмемо, 5 тисяч, і у вас є всього-навсього там
20 бджолиних сімей, і ви заробляєте якихось там 100 тисяч. І тут зараз бурхливі овації, я прочитав, що в ваших мозгах, ну це ж без вичета там різних розходнички. Да, ну, панове, давайте будемо чесні і відверті. От особливо ті, хто плачуть, що значить, в мене всього на всього 20 бджолих сімей, я нічого не заробляю, а мед по 45, там, да? Вам ті вулики більш за все в спадок досталися. Ну, більш за все. Ви ні гривні не потратили, щоб ті вулики купити. Ні гривні не потратили. А якщо потратили, то, панове, ви в тих вуликах до пенсії будете посічникувати. Хватить нити, що то розходники. Бджільництво – це той вид, унікальний вид бізнесу, який їде з величезними ризиками, але при цьому він дає окупність вже за рік, якщо грамотно управляти вашими бджілками. Да? Ну, звісно, там форс-мажори, ну, хай 2 роки. А все остальне це вам йде в плюс. Да, там ветеринарні препарати, да, там якийсь костюм, да, там можливо якийсь, я не знаю, якась рамочка там і так далі. Ви, ну, це саме більше, що ви потратите, це 30%. Це саме більше. Ну ви на 20 сімей за рік 30 тисяч не потратите. Що б ви мені не казали, як би ви мені не казали, я теж пасічник, я знаю ті цифри, не потратите. Включайте сюди цукор, все що угодно, не потратите ви. Значить 10 кілограм цукру бджолам купити, це на сьогоднішній день десь 300 гривень, 10 кілограм цукру. А 10 кілограм цукру, це плюс-мінус 13-12 літрів сиропу. Вам загодувати хватить ту одну бджолину сім'ю зиму, от це всі ваші розходи на цукор. Не мійте, не люблю, коли не мійте. Послухайте краще. І плюс 70, хай ми 30 тисяч з вичетом всіх можливих ваших витрат, там не знаю, ви ж пасічник любите покурити, там ще щось, хай це буде на утримання. Значить, 70 тисяч гривень. А ви ходите там на роботу там якимось, блін, я не знаю. Ну, бляха мука, не знаю просто, хто ким працює. Візьмемо якусь таку більш-менш доступну посаду, якимось там роботником ВТБ. Ну, це в середньому зарплата там 12-15 тисяч гривень. Там по 9 бачив її, по 10 тисяч гривень є. Ну, хай в рік ви заробите ще в тому ВТБ 100 тисяч. Да? Це ваша буде основна робота. І у вас ще тих 20 сімей, і ви на тих 27 сім'ях чистими заробите ще 70 тисяч гривень. Але, ну, звісно ж, треба щось трошки робити. Ну, ніхто ж не каже, що це треба на місяць сидіти. Значить, це більше плюс ще до вашого, ну, коротше, 70% ще плюс. 70% зарплати заробляєте просто від того, що у вас вулики стоять. Я готовий кожен раз повторяти одне і те саме. Ще більш занизимо цифри. Все одно це буде рентабельно. Все одно це буде рентабельно. Бджоли не можуть бути нерентабельними, якщо ви зберігаєте життя бджола. А от як зберегти життя бджолам, це вже, звісно, історія трошки інша. Да? Окей, переваріть цю інформацію. Подумайте, що ви хочете зараз написати в коментарях. Да. Позитивно, негативно. Мені все цікаво. Що ви там хочете написати, напишіть. Я зараз дуже. Дивіться, дожував. Переварили, написали, дивимося далі. Значить, перше, дуже дякую тим, хто додивився до кінця. Панове, я такі відео буду знімати. Буду їх знімати багато. Да, на сьогоднішній день на своїй пасті я вам не покажу 1000 бджолих сімей. По одній простій причині. Для того, щоб мені зробити 1000 бджолих сімей, мені треба туди трошки проінвестувати. Але якщо вам 35-40 років, ви дивитесь мене, то знаєте, мені 23. І на мої 23 роки я і так дуже хорошо себе почуваю. Значить, ну, коли мені буде так, як вам, 30, 35, 45, це переважно той контингент, який мене дивиться, то в мене буде більше 1000 бджолих сімей, це по-любому. Тому що я людина, яка віддана бджільництву, людина, яка працює в цій галузі вже з 13 років. Я не говорю тут про стаж, я говорю тут про те, що я за цей період часу зміг дуже багато освоїти. А питання, чи ви до 23 років змогли скільки всього освоїти в галузі бджільництва? Або не так, за 10 років, скільки ви освоїли? Перед тим, як критикувати, дуже добре подумайте.
Бо мене дуже сильно бісять ті люди, які кажуть, та от мені 45 років, та я все знаю про бджіл. А як доходить до того, що він знає про бджіл, то для нього пилковий аналіз меду це вже космічні технології, розумієте? Ну тоді ви нічого не знаєте про бджіл. О, кстати, що таке пилковий аналіз меду? А ви знаєте? Якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і звісно, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я хочу, щоб ви знали іншу сторону бджільництва. І для всіх тих, хто просто любить солоденького, я завжди кажу, пасічники, ви повинні, одні ви, більш ніхто, ні прем'єр-міністри, ні міністри, ні голови спілки пасічників, ні ще хтось, іменно ви повинні займатися поширенням продукції бджільництва. Тому що хто, як не ви, найкраще може пояснити, що таке оксиметилфурфурол. Звісно, якщо ви не знаєте, що таке оксиметилфурфурол, то зайдіть до мене в відео і подивіться, що таке оксиметилфурфурол. До речі, цікаві його прилічна кількість. Я ще живий. Хоч і я зараз споживаю оксиметилфурфурол. Так, боже, ці шоколадці теж бачу оксиметилфурфурол. Геть плаває там. Ладно, виживу якось. Так, ну і, звісно, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, заходьте в опис під відео, поки не заблокували Telegram, то підписуйтесь на Telegram, тому що він ще там в мене є, наш чат такий, ну не чат це, а це наш канал новин в бджільництві. Будемо публікувати там різну інформацію. Ну і публікуємо. І, звісно, ставайте спонсорами нашого каналу, тому що хто, як не ми, зможе змінити світ бджільництва на краще. Наша команда працює, Beekeeper of Ukraine живе і розвивається. Ну і бачите, ось до такого, знизу ось до такого лежить Ващенка Кулакова. Кому треба Ващенка Кулакова, звісно ж, замовляйте. Або інший реманент бджільництва, який у нас знаходиться о, на тих поличках, бачите, той реманент отакого от там, ну тут такий, чуть-чуть стоїть. Але у нас його чуть-чуть більше, чим казалось би. А, ще точно, плівка вереда. Коротше, цього разу до мене приїхало більше рулончиків, чим є, чим треба було. І ви можете, скільки їх там, ще штук 9 в мене залишилося, їх ви можете замовити рулончик плівки вереда, і я вам відправлю вже сьогодні. Замовляєте сьогодні, відправляю сьогодні. От поки є в наявності, працюємо по такому принципу. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.